нам треба вже сьогодні думати про те, яким чином готуватися до 30-ліття трагедії, а саме до 30-ліття трагедії вибуху на Чорнобильській атомній електростанції. Уряд України приймає рішення про те, щоб в наступному році провести велику міжнародну конференцію з приводу Чорнобиля і ті уроки, які отримав світ, ця трагедія, яка стала викликом для всього світу, повинна бути прикута увага всього світу до міжнародної конференції, і ми запрошуємо всіх наших донорів, контрибуторів взяти участь у великій міжнародній конференції щодо 30-ліття трагедії на Чорнобильській АЕС. Третє – це те, що в 2017 році основні об'єкти на Чорнобильській атомній електростанції повинні бути завершені. В першу чергу це конфайнмент, або фактично новий об'єкт укриття. Це безпрецедентний об'єкт у світовій історії. Ніде ніхто і ніколи не будував такі об'єкти. Цей об'єкт будується працівниками і фахівцями з 23 країн. Україна фактично третину всіх робіт, які здійснюються на цьому об'єкті, робиться Україною. У 2017 році конфайнмент повинен бути завершений, і Україна завершить перший етап щодо об'єкту укриття, а далі нам уже прийдеться самостійно думати, яким чином експлуатувати цей об'єкт укриття. І думаю, що на донорській конференції треба, щоб наші урядові керівники і пан віце-прем'єр підняв питання про те, як фінансувати після 2017 року експлуатацію цього об'єкту. Тому що самій Україні буде складно це зробити, і я сподіваюся на підтримку наших міжнародних партнерів. Так само в 2017 році вже повністю повинен бути введений в експлуатацію другий об'єкт сховища відпрацьованого ядерного пального. І ми фактично завершуємо в 2017 році одну з найбільших і історичних, я би сказав, будівництв щодо будівництва як об'єкту укриття, так і будівництва сховища відпрацьованого ядерного пального в Чорнобильській станції.